Всім привіт! Коротеньке відео про обов'язки власників тварин у Данії. Одразу давайте скажемо, що в Данії дуже багато законів, які прописують поводження з тваринами. Є окремий закон про добробут тварин, є окремий закон про котів, окремий про собак, окремий про пушних звірів і так далі, і тому подібне. Основні моменти, я не буду розповідати все, давайте просто зупинимось на деяких моментах, які, скажімо, суттєво відрізняється від українських реалій. По-перше, те, що тварину не можна виводити, не кошку, не кішку, не собаку, не можна виводити без нагляду. Зрозуміло, що коли мова йде про собак, то ніякого самовигулу. Тварина має бути під наглядом власника. Не обов'язково тримати тварину на повідку, якщо немає спеціального знаку, який каже, що тут тримати повинні ви на повідку. Також собака, якщо він такий, що може на когось сяпнути, він має бути в наморднику, але якщо ви впевнені на 100%, що ви контролюєте вашого пса, і він буде вас слухатися, нікуди там не полізе, то можна вигулювати його без повідка. Але якщо все ж таки щось станеться, то відповідальність лежить на вас, і ніяких там виправдань, що інший собака спровокував, чи там птичка полетіла, чи щось іще, хтось побіг, це все ваші проблеми. Якщо стався напад, це 100% вина власника. Щодо котів, зрозуміло, що коти, їм закон не писаний, вони гуляють, де хочуть. В Данії такий милий закон, що якщо ваш кіт не зареєстрований, якщо в нього немає чіпу і він гуляє без нагляду на якійсь громадській території, то це вже і не ваш кіт, а того, хто його перший знайшов. Тобто, якщо людина знайшла кота, в якого немає маркування, немає імені на ошейнику, з номером власника телефону, немає чіпування в ушку, то така людина має повне право забрати кота собі. Все. Тому зверніть на це увагу, чіпуйте ваших котів. Якщо собака бігає на вулиці без нагляду, то це привід для викликання поліції. Такого собаку відловлюють, причому зверніть увагу, що якщо ви сидите вдома і в оконце визираєте, де там ваша собачка, це не нагляд, це все одно вважається, що собака без нагляду. Якщо ваші сусіди знають, що це ваша собака, то вони можуть до вас прийти і сказати, там, Басі, твій пес втік, лови. Якщо вони не знають, що це Васін пес, то вони дзвонять до поліції, поліція приїжджає, відловлює собаку, дивиться, в ушку є чип, ага, власник Вася. Значить, Васі викликають Васю, і протягом 3 днів Вася має сплатити це як штраф, чи оці виплати, покрити виплати на відлов пса, і тоді Вася має право забрати собаку додому. Якщо власник не з'являється або собака немає чіпу і неможливо з'ясувати, хто власник, то дають цьому собаці там пару тижнів на те, щоб дають оголошення. Може з'явитися власник, сказати, це мій собака, сплатити штраф. Може прийти будь-яка особа і сказати, я хочу забрати цього собаку, оплатити цей штраф, і тоді собаку реєструють на цього нового власника. Також, якщо ваш собака забіг на чиюсь приватну територію, то такого собаку мають право навіть вбити. Тому дуже обережно з цим, якщо тварина ваша нападає на інших тварин, які належать власникові цієї приватної території, або на людей, або є ризик пошкодження майна, то власник цього майна, цієї території, має повне право будь-яким чином усунути вашого собаку зі своєї території, і він не несе відповідальності, якщо станеться якась шкода або навіть настане смерть вашого собаки внаслідок цього. І в законі сказано, що якщо є небезпека з боку собаки, то власник території має право навіть застрелити вашого пса. Тому з цим дуже обережно. Наступний момент, якщо ваш собака когось вкусив. Забула ще один момент, давайте до цього. Якщо собака гавкає, якщо ваша собака гавкає і будить весь будинок, ваші сусіди мають право поскаржитися до комуни. Комуна може винести вам попередження, там зробити
якесь там огородження, чи там собаку тримати в якомусь приміщенні, де вона не буде заважати сусідям, але якщо це не допомагає, то комуна може винести рішення щодо наказу вам прибрати цього собаку. Тобто просто позбутися. Позбутися людської мови означає або віддати у притулок, або приспати. Тому не зловживайте цим, не заїдайтеся з вашими сусідями, не бикуйте, тому що якщо ви не йдете на контакт з сусідями, то вони просто роздратуються і підуть, і завалять комуну скаргами і з усіма наслідками, про які ми говорили. Нарешті, якщо ваш собака когось кусить, значить, якщо ваш собака на когось напав, це 100% відповідальність власника. Неважливо, чи там його провокували, чи що там відбувалося, ви маєте нести відповідальність за вашого собаку, тримати на повідку для того, щоб уникати таких ситуацій. Якщо ж все ж таки це сталося, і ваш собака когось вкусив, то людина, яка постраждала, чи власник тварини, яка постраждала, так, викликає поліцію, поліція може зробити наступне. Вони можуть вам або зробити зауваження, попередження, щоб ви взяли собаку на повідок, або там не вигулювали там, де ви її вигулюєте, вигулювали в наморнику і так далі. Але також вони мають право прийняти рішення щодо приспання вашого собаки. Якщо напад має характер агресивної поведінки, якщо покуси, ну, тобто не одноразовий, як прокус, так, шкіри, а їх кілька або пошматовані, рвані отакі рани, то все, це без розмов, собаку приспляють, це, ну, поліція має обов'язок винести рішення, щоб собаку такого приспали. Якщо власник поводиться агресивно або ігнорує оці повідомлення, попередження від поліції, також собаку мають приспати. Тому не бикуйте. В нас, на жаль, в Україні є така категорія людей, які ходять з величезною псиною, некерованою. І коли їм там роблять зауваження, а що таке? А ви що не бачите, що там тварина, а ви не нервуйте її, а на-на-на. І це просто от постріл собі в ногу, навіть не собі, а собаці. Тому що бикуєте ви, а життям сплатить за це ваш улюбленець. Тому що якщо оця потерпіла сторона обере викликати поліцію, і ви будете отак себе поводитись, це все. Це називається агресивна поведінка з боку хазяїна, і поліція просто забирає вашу собаку до притулку, там якийсь час тримає і собаку приспляє. Тобто виноситься рішення щодо приспання тварини, і більш ви цю тварину не побачите. Тому не бикуйте, і ваша тварина – це ваша відповідальність. В даній такі правила. І не намагайтеся погрожувати іншим. У нас деякі ходять як такі недоторкані, так, тому що ніхто не хоче з ними зв'язуватися, тому що ця собака агресивно поводиться, гіркає на всіх, хто навіть наближається чи говорить до хазяїна, і от вони вважають, що от вони такі захищені, вони такі класні, вони всіх построїли. В Данії дуже-дуже швидко роги обламають. І навіть якщо мова йде про людину, яка, скажімо, стала жертвою такого нападу, так, також маєте на увазі, навіть якщо чийсь собака поводиться агресивно і хазяїн ігнорує оці вимоги щодо отримання собаки на повідку, собака там на всіх кидається і є ризик того, що вкусить, також просто звертайтеся до поліції і нехай це вирішується. І в Данії отакі закони, які захищають саме громадян від агресивної поведінки тварин і власників. Все, дякую за увагу. Я дам посилання на ці закони в коментарях. Бережіть себе, ваших улюбленців. На все добре.